вночі. Це сталося вночі, так? Ви почулися вночі? Це сталося біля 4 годин ранку. Я почув, як спрацювала сигналізація, і брілок, просто на брілку теж йде відображення звуку. Я проснувся, підійшов до вікна, глянув шоробці, побачив, що машина горить спереду, по бокам, ззаду і на даху. Горіла машина, я зразу сказав дружині, вона почала набирати воду, я вискочив на двір, зразу збив на автомобілі, зверху була тряпка, в ній була завернута бутилка, якою, видно, обливали. Я збив ту тряпку, тут вискочила дружина, зразу почав обливати водою. Сусіди почали вибігати з дому, теж з відром вискочив наш завгосп, відкрив знизу кран, почав наливати і потушили. Пожежники спрацювали оперативно, під'їхали буквально через 10-15 хвилин. Міліція під'їхала десь хвилин через 35-40. Не міг дозвонитися до них, бо сказали, що вони зараз теж в них якийсь був оперативний виїзд, чи злочин там, чи що. Після цього я ще зателефонував начальнику СБУ. Володимиру Васильовичу Пахтюку, дякую йому. Буквально через 5 хвилин через його дзвінка під'їхали оперативники і почали проводити слідчі дії. Ого. А когось, ну, підозрюєте, хто це міг зробити? Що з останнім часом, може, з кимось сварились? Ну, останній час у нас були конфлікти Рабінович, Сухомлин і Розенблат. Тобто почалися вибори. Ну, у нас виходить газета, є співвласником газети «Teletype Today», і там йшли такі гумористично-сатиричні статті по цим людям. Тобто, що вони зробили для міста, для області, і чи можуть закінчитися для нас вибори цих людей. Як бачимо, от воно почалося. Угу. Я не бачу нікого, хто це робив, але є телекамери, є слідство. Будемо бачити, що сталося. Камери є, от банк. Можна сюди направлені? Чи ви, ну, вони йдуть веєром, ті камери направлені сюди, ті туди. Ну. А, стою, да. Я бачила тільки ці. Побачимо, що вони виїхали. Ну, так. Думаю, працювало мінімум двоє людей.